З нами на зв'язку Олександр Николишин, співробітник китайської медіа-групи. Саш, привіт! Так, вітаю вас знову у п'ятницю. Так, знову п'ятниця і знову ми разом. Саш, давай почнемо з того, що Сі Цзіньпін виступав по відеозв'язку на Генеральній асамблеї ООН. Розкажи докладніше, про що говорив? Ну, говорив він такі про глобальні справи, точніше про глобальний розвиток. І перш за все мова пішла про боротьбу з коронавірусом. Він висловив упевненість у тому, що як би не лютував коронавірус, він впевнений, що людство все ж таки врешті переможе. Але для цього потрібно об'єднувати зусилля, потрібно допомагати одне одному, потрібно прагнути до того, щоб вірус не переходив через кордони, тобто утримувати максимально його в межах своєї країни і там знищувати, скажімо так. І що важливо, Сі Цзіньпін наголосив на тому, що вакцина – це такий дуже дієвий засіб, це головна зброя проти коронавірусу. І Китай готовий продовжувати допомагати світу із вакцинами і зробить все можливе для того, щоб виконати свою обіцянку і до кінця року загалом поставити світу 2 мільярди доз вакцин. І крім цього, також обіцяв додатково на безоплатній основі надати 100 мільйонів доз вакцин країнам, що розвиваються. Власне, Китай як країна, найбільша країна, що розвивається у світі, хоче допомагати іншим подібним країнам, тому він також анонсував те, що в найближчі 3 роки Китай надасть 3 мільярди доларів іншим країнам, що розвиваються, на різноманітні проєкти. І при цьому він наголосив на тому, що пріоритетна увага буде надаватися таким проєктам, які направлені на екологічний зелений розвиток. Слухай, ну прекрасно, що зараз от ця тема екологічності з кожним днем все більше і більше обертів набирає. Ми от, наприклад, сьогодні, Саша, я тобі потім розкажу по секрету майстер-клас, як зробити дуже чудовий букет, яким можна порадувати близьких. Із підручних квітів, Саш, на секундочку. О, це дуже важливий лайфхак. Обов'язково, я чекатиму. Так, Саш, також хочеться уточнити у тебе про свято врожаю. От нещодавно селяни в Китаї відзначали. А розкажи докладніше, що святкували і як святкували? Знаєте, це таке, з офіційної точки зору, це таке досить молоде свято. Його в офіційний календар ввели лише у 2018 році. Офіційно називається як свято врожаю китайських селян. Але відзначається воно у день Цюфень. Це такий день за традиційним китайським календарем. І це день осіннього рівнодення. І його в Китаї вже відзначають кілька тисяч років. Цього дня також в Китаї поклоняються місяцю, йому приносили різні жертви принесення і просили про багатий врожай. Також їли і досі їдять цього дня такі особливі ласощі, які називаються тан-юань. Вони кругленькі за формою, мають такий сірувато-сріблястий відтінок і тому теж нагадують місяць. Ще це свято називалося святом липких пташиних дзьобів. Це виражало надію на те, що птахи не сплюють врожай. Все було про хороший врожай, про який китайські селяни мріяли кілька тисяч років тому. І ще одна цікава традиція, і її досі дотримуються, цього дня вважається, що цього дня і на весняне рівнодення тільки в ці 2 дні у році можна куряче яйце поставити так, щоб воно стояло вертикально. От і досі цього дня китайці намагаються поставити це яйце. В кого виходить, той розміщує навіть фотографії десь у себе в соцмережах. От і ну така от весела цікава традиція досі в Китаї існує. Клас. Наташ, принеси, будь ласка, куряче яйце. Саш, ми теж будемо спробуємо поставити його, чи вдасться, не знаю. Цей день був вчора. Вже, на жаль, доведеться чекати до наступного року. А буде весняного рівнодення? Тоді будемо пробувати у весняне рівнодення, тому я думаю, що все вийде. Саш, також хочеться уточнити в тебе про 11-й Пекінський кінофестиваль. Що було у програмі і що показували?
Він відкрився цього тижня, і загалом по Пекіну в різних кінотеатрах показують 250 різних стрічок, тому взагалі поціновувачі кіно з різними смаками знайдуть, що подивитися. 15 фільмів будуть у конкурсній програмі боротися за головну нагороду. От що цікавого варто відзначити цього року, це те, що повернулася «Червона доріжка» минулого року, її скасували через карантинні обмеження. Цього року зірки знову моглися прийти «Червоною доріжкою» і показати себе. Що найважливіше для нас, це те, що Україна цього року буде не просто представлена, а відбувається цього року в рамках кінофестивалі «Дні українського кіно». Це подібна подія відбувається вперше в історії. І показуватимуть китайським глядачам таку ретроспективу українського поетичного кіно. Загалом 4 стрічки впродовж тижня будуть показувати у 5 різних кінотеатрах. Це такі фільми, як «Тіні забутих предків» Параджанова, потім «Ніч на Івана Купала», «Кам'яний хрест» та «Білий птах з чорною ознакою». Про важливість цієї події свідчить навіть те, що перша леді України Олена Зеленська записала відеозвернення, яке показали глядачам перед прем'єрним показом, показували в перший день «Тіні забутих предків». Я, до речі, теж був на цьому показі. І скажу, що зал був практично повністю заповнений. І я навіть потім спеціально пішов поспілкуватися із китайськими глядачами, тому що фільм зняв в 60-х роках, звісно, інша країна, і взагалі це такий досить не дуже простий фільм для сприйняття, запитати, що вони про це думають. І ось знайшов одного хлопця, його звати Джай Ши, як виявилося, він піаніст, він вчився в Україні і сказав, що він був дуже зворушений, коли подивився це кіно, бо сам бував у Карпатах і вважає, що потрібно більше таких фільмів показувати у Китаї, щоб китайці бачили, яка Україна красива країна, яка у неї самобутня культура, який цікавий звичайний фольклор. Може, ти знаєш, завжди, коли чуєш, як іноземці говорять про Україну, завжди таке, знаєш, мурашки трішки по шкірі йдуть, тому що дуже приємно. Так, Саш, я... Так, аналогічно. Саш, я тобі дуже дякую, що ми з тобою, як завжди, не змінюємо і місце зустрічі, і формат зустрічі. Дякую за цікавий і змістовний матеріал. Бажаю тобі нереально класних вихідних, щоб ти справді так відпочив. Дякую, вам бажаю того самого. Як вивчити жестову мову і як створити екологічний чистий букет з підручних квітів? Ви дізнаєтесь на нашому YouTube-каналі, варто підписатися, поставити лайк, написати, звісно, приємний коментар, тому що для вас стараємось. А мене звати Макс Сербін.